Дитинство під артилерійську канонаду. На Світлодарській дузі у прифронтовому селищі Луганському працює зразковий дитячий садочок. То діти гуляють серед квітів, граються іграшками ручної роботи, годують кролика, їдять овочі з теплиці. А поряд лунають вибухи. Під час інтенсивних боїв, які тривали тут 2014-го, було важко повірити, що у садочок повернеться дитячий сміх. Про те, як відроджували заклад і чого чекають від майбутнього, далі у нашому матеріалі із зони ООС. Постав як фенікс з попелу, так можна сказати про дитячий садок «Зірочка». Сьогодні про інтенсивні бої за селище Луганське 4 роки тому нагадують подряпини на його фасаді та графіті з наймиролюбнішим котом на місці прямого влучання снаряду. В січні 2015-го у розпал боїв за Дебальцево дитсадок перетворили на тимчасову казарму для підрозділів 30-ї механізованої бригади. Ось їх ставлення різне. У нас завжди був садочок. По-перше, україномовний, він у нас з 85-го року. Подалі у нас садочок, він проукраїнський, і дуже багато батьків, і дуже і весь персонал. Я не знаю, щоб вони так ображалися, але дійсно, ну, були ще незрозуміле щось було. Війна є війна, і на війні буває всяке, і їм розуміли, що потрібно десь жити. Втім, директорка своєї роботи не полишила. Регулярно ходила до розташування військ і вимагала обережного ставлення до будівлі. Вірила, припиняться обстріли і діти сюди повернуться. Після закінчення активних бойових дій двір був встелений шаром битого скла, а дах нагадував решето. Спочатку ми почали з ремонту даху, нам Червоний Хрест дав шифір, а допомогли відновити дах. Це 308 батальйон. Командир був комбат Матвієв Леонід Іванович, дуже дякую їм. Це інженерний батальйон, так, і вони це все робили, звичайно, руцями, з молотками, з пилками. Весь дах вони нам відремонтували. Допомогу надали європейські та світові фонди. Місцева селищна рада теж виділила 1,5 мільйона гривень. Досі це єдине місце в селищі, де завжди є холодна та тепла вода. Зазвичай її дають за графіком. І у таку спеку мешканцям звичайних сільських будинків заледве вистачає води на побутові потреби. Зараз у садку 35 дітей. До війни було вдвічі більше. Лінія фронту з 2015-го майже не змінюється, тож діти, які тут живуть, знають правила поведінки під час обстрілів. А до сих пор стріляють. Когда з папою говорив, бабахнули, я перепугався. Знаєш, де треба прятатися в случае обстрілу? Ну, знаю. Під кровать там или куда-то туда. Ми вдома у бабушки живем своей. Вот. Педагоги разом із дітьми виготовляють іграшки та прикрашають кімнати. Зсередини дитсадок радше схожий на казковий будиночок, оточений квітами. Але попри статус зразкового закладу, перспектива виглядає невтішною. Багато родин з дітьми виїхали з небезпечного селища, повертаються одиниці. Так зробила і вихователька Тетяна Колесник. Під час найгарячішої фази боїв за Світлодарську дугу вона переїхала на Київщину, але невдовзі повернулася. Рідніша свого дому немає ніде нічого лучшого. Да, не знаю, якби воно було, якби було ще хуже, ну, може б і не вернулося, але все одно хотілося вернутися дуже додому. Ну, нічого. Живемо, радуємося, ростемо дітей, ждемо внуків. Нічого. Думаємо, прорвемося. Окрім обстрілів, інша біда – не вистачає роботи, тож вижити в Луганському родинам важко. Втім, працівники садочка усіма силами бережуть та розвивають острівець мирного життя. З Донеччини Ріана Алієва, Володимир Задирака, Максим Кондратенко, Заман, АТР.